Розділ другий. Від середньовіччя до відродження. Данте Алігєрі. Картина світу. Сучасна європейська цивілізація схожа на річку з двома витоками. Витік перший. Антична культура, яка подарувала нам основи наук. І мистецтв більшість загальновизна цінностей і цілей. Витік другий Біблія, священна книга давніх євреїв та християн, що донині є моральним і духовним орієнтиром європейців. Цілі та цінності цих двох витоків абсолютно різні і часто протилежні, тому європейська культура, зокрема, і література така багатогранна. Людина в усі часи прагне гармонії, намагається впорядкувати хаос, що її оточує. Однак представники різних епох і культур досягають цієї мети по-різному, адже по-різному являють будову Всесвіту, світовий порядок мають різні. Цінності. І все це відображено в літературі. Якщо ми аналізуватимемо ідеї, мотиви, учинки людей, не взявши до уваги особливості їхнього часу і культури, то або взагалі не зрозуміємо їх, або зрозуміємо неправильно. Саме тому вивчення історії літератури неможливе без вивчення картини світу, властивої тій добі, за якої написано певний твір. Наприклад, за уявленими античності світом правлять Боги. Схожі на людей, але і люди схожі на богів. люди власні і досконалі, незважаючи на те, що їхнє життя і вчинки залежать від примх безсмертних. Вони невтомно вдосконалюють тіло і розум, прагнуть відобразити гармонію, тому і розвиваються за часів античності науки і мистецтва. Людина гармонізує не тільки самому собі, а й і суспільство. Так з'являється держава і право, закон і порядок. Антична людина створює інфраструктуру, міст, будує дороги. Подолавши тисячолітній цикл розвитку, антична цивілізація загинула. Люди стали іншими. Під впливом багатьох чинників, зокрема християнства, у їхній свідомості сформувалася нова картина світу. Здавалося, античний світогляд пішов у непам'ять. Язитницькі книжки спалювали. Довершені храми і статуї руйнували. Відтепер людина не вважала себе гармонійною, таким міг бути тільки єдиний Бог, творець неба і землі. Людина мусила почуватися нікчемною, адже її плоті душа, пристрасті і переживання мізерні, величезний лише дух. Отож, мистецтва, що зображують тіло чи людські стосунки, поступилися мистецтвам іконопису і наук, найпотрібнішим стало богослов'я. Звісно, у цьому описі ви впізнали картину світу середньовіччя, що тривало близько тисячі років, це час великого переселення племен і виникнення європейських народів, час жахливих війн та епідемій, здебільшого неписьменні, злиденні люди вважали, що за околоцю починається казковий світ чудовиськ. Час визначали за церковним дзвоном, але намагалися жити праведно, щоб після смерті потрапити на небеса. Утім, як жити праведно, вони достеменно не знали, бо не читали Біблії, і коли її читав священник, майже нічого не розуміли. Святу книгу було написано дане на єврецькою, єврейською і грецькою, згодом перекладено латиною. А середньовічні люди говорили своїми мовами: англійською, французькою, італійською, німецькою. Єдиною розрадою були епоси, оповіді про героїчні і чудесні пригоди, пісні про битви і перемоги, про любов і ненависть. Насправді античні цінності не зникли, просто стали забороною частиною життя. Тим часом освічені люди намагалися зберегти уламки втраченої культури, вони збирали античні книжки і не припиняли шукати гармонії в хаосі повсякдення. За словами дослідника середньовіччя Жака Легофа, антична думка вижила в середині віки, лише в прошарпаному, спотвореному і приниженому християнством стані. От як пропонував використовувати надбання античності Святий Августин. Якщо язичницькі філософи випадково пізнали істини, корисні для нашої віри, то цих істин не тільки не слід остерігатися, а й треба забрати їх у незаконних власників і вжити на користь нам. Учені серед новіччя, здебільшого ченці і священники, дуже спрощували думки античних мислителів, намагаючись переказати їх своїми словами зрозуміло для простих парифян. Так ставилися до будь-якого тексту, зокрема і до Біблії. Античну цивілізацію можна назвати островом гармонії в океані хаосу. Середньовічний світ був зовсім інший. Він втратив цілісність, звісно, від античності залишилися міста, які поступово руйнувалися, але загалом європейський простір виглядав доволі похмуро. Поодинокі села, здебільшого розташовані навколо монастирів і з'єднані між собою стежками, губилися серед непрохідних лісів. Для середньовічної людини ліс був містом, з якого з'являлася небезпека, розбійники, дикі звірі, тому Асоціювався з темним боком життя, з негодами і труднощами. Відповідна стежина, дорога символізували прагнення віднайти світло істини, от як описує свою мандрівку лісам останній з найвидатніших поет середньовіччя Данте Алі... Алі... Алігєрі, у творі божественна комедія. Здолавши півшляху життя земного, я раптом опинився в темній хащі, бо втратив провоту путі прямого. О, як повів про ті місця пропащі, бо дебер така постала непроглядна, що й згадку страх не по лишані защо. Страшні ж смерть лише всевладна. Але й добро там довелося стріти, тому про все я оповім докладно. Не знаю, як пройшов під темні віти, бо ж був я наче сонний під ту пору, коли припало путь прямий згубити. В одному з листів Данте зазначив, що його божественна комедія твір алегоричний, на зразок Біблії. Кілька тлумачень мають і наведені рядки. Перше значення прямий змікс тексту. Людина вже не молода, але не в літах Середньо життя за часів Данте вважали 35 років, заблукала в повному небезпек лісі. Друге значення алегоричне. Поет утратив житеву мету, потрапив у ліс людських помилок. І є третє значення: алегорія політична, дрімучий ліс це політичне життя Італії, у якому Данте брав безпосередню участь. Італію кінця 13 століття можна назвати гідною спадкоємицею Римської імперії. До її складу входили міста, кожне з яких мало Певну самостійність на зразок міст держав античності. Як ви знаєте, Данте був уродженцем багатого торгового міста Флоренції, нащадок знатного і заможного роду, поет отримував ґрунтовну освіту у приватній школі, студіював юриспруденцію, філософію і теологію в університетах Болоньї та Парижі. Тож, по праву зажив слави. Найосвіченішою людини свого часу протягом усього життя Данте займався самоосвітою, вивчав спадщину видатних поетів і філософів античності Вергілія, аж мав за вчителя. Багато уваги митець приділяв дослідженню середньовічної поезії французької та італійської, на відміну від наукових трактатів. Писаних латиною вірші Данте і його попередники складали італійською. Італійська мова кінця XIII століття була дуже наближена до сучасної, тому нині італійці можуть насолоджуватися стилем свого талановитого співвітчизника часів високого середньовіччя. У 30 років енергійний і рішучий Данте присвятив себе політиці та суспільному життю. Він обіймав керівні посади у Флоренції, приєднався до Демократичної партії Білих Гвельфів, які виступали проти папської влади в місті. У 1301 році Данте як посол вирушає до папи Римського. Тим часом влада у Флоренції переходить до чорних гвельфів. І митця засуджують до вигнання. У разі порушення заборони йому загрожує спалення на вогнищі. У 1304 році Данте вирішив відійти від політичної діяльності, але повернутися до рідного міста йому вже не судилося. Колись у схожій ситуації опинився вигнаний за фін Сократ, античний філософ. Випив отруту, бо не мислив життя без рідного поліса. Дантеж переїхав до Верони, потім до Равенни. І у вигнанні написав свою славнозвісну божественну комедію. Робота над твором була розпочато у 1307 році, за деякими відомостями у 1306 чи навіть у 1304, а завершено у 1321 році незадовго до смерті автора. Данте був. У відчаї від хаосу, що панував у світогляді його доби, митця гнітила неможливість поєднати античні і християнські цінності. У божественній комедії він спробував пояснити і гармонізувати образ світу сучасності, віднайти вищу справедливість в історії та політиці. Про це, зокрема, свідчить опис трьох звірів, яких поет зустрів у похмурому лісі.